Давайте голосувати і по совісті голосувати. По списку тоді. Перший в нас був Воротінцев Василь Альбертович. Хто за те, щоб подати його документи на голові обласної ради? Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Хто проти? Хто утримався? Хто за те, щоб хто за те, що Єгорова Олександра Олександровича? Хто за? Хто проти? Втрималися. Це все-таки персональне питання. Тому що це саме за Єгорова. Один проти. Попомінно. Раз, два, три, чотири. Держава повинна знати свої діла. І всі інші утрималися, виходить, шість. Хто за Забишного? Хто за? Один. Хто проти? Один. Хто утримався? Хто за Канібалоцького? Хто за Канібалоцького? Хто проти? Хто утримався? Хто за Квітовича Олега Івановича? Хто за? Один. Хто проти? Хто утримався? Продали. Один. Хто за Тасберга? Раз, два, три. Проти. Проти один. Хлопці, ви довго не пасіть. Утримались. Хто за Христенця? Хто за? Раз. Хто проти? Слухайте, а як ви це можете голосувати? Я не можу голосувати за одного чоловіка. А ви за все голосуєте. Ви візьміть вибори. Вибори Верховну Раду. Ви за одного людину можете голосувати. Вибори ви признаєте дійсні. Ви тільки за одну людину маєте право маєте на. За кого ви? А ви за все голосуєте. Ви за одну людину маєте право, колоді немає. Ви за одну людину маєте право, ви за всіх знаєте. Ви за одну людину маєте право.